Ідею використання масок для дайвінгу в боротьбі з коронавірусом українці запозичили з Іспанії. Опрацювали та доповнили її, розповідає представник волонтерського лідерського руху Кирило Голощенков. Додає, вироби протестували у Києві, Одесі та Тернополі. Це набагато краще і простіше тим, що на цю маску можна накласти фільтр, і лікарі можуть її використовувати багаторазово. Тим самим застосовувати різні дезінфікуючі засоби і, в першу чергу, захистити себе. Також ці маски можна використовувати для пацієнтів з легеневою недостатністю. Для цього потрібні спеціальні перехідники, додає Кирило Глущенков. Вони друкуються на 3D-принтерах. Через цей перехідник підключаються самі апарати. Через трубки і сюди підходить кисень. У лікарів також використовуються такі перехідники, але сюди надягається фільтр. Завдяки спеціальному перехіднику можна підключити одразу кількох людей до апарату штучної вентиляції легень, каже представник волонтерського лідерського руху Дмитро Кушнір. Якщо один апарат розрахований на одну людину, то завдяки такому перехіднику, Y-подібному ми їх називаємо, можна надати допомогу до 8 людей. Причому до 8 людей це, ну, залежить від апарата, звичайно, але от 8 чоловік, це одесити тестували, якби до 8 чоловік можна якби надавати допомогу. Управління охорони здоров'я міста Хмельницького йде нам усьому на зустріч, ми з ними координуємо свої дії, те, що вони можуть, вони допомагають, вони організували нам тестування всіх цих виробів. Зібрано 17 різних масок. Надалі вирішили збирати кошти на закупівлю одного виду масок. Перехідники до них безкоштовно друкуватимуть на 3D-принтерах 5 хмельничан. Потрібно лише закупити матеріал, додає Дмитро Кушнір. Ми дійшли до того, що їх треба уніфікувати. Да, вони всі різні, те, що ми говорили, що самі лікарі путаються, куди який перехідник. Тому ми вдячні всім, хто приніс маски. Ми зараз будемо перезапускати цей проект на збір коштів для того, щоб запустити однакові маски, закупити всі однакові маски, щоб і лікарям було легше, якби з цими перехідниками. Ну і ми швидше могли, скажімо, видати цю партію вже безпосередньо в лікарні. Таких масок потрібно закупити хоча б 300 штук, каже Кирило Глущенков. Їх передадуть до лікарень міста. Ми знайшли місце, де люди також нам йдуть на зустріч, і тому вони по оптовим цінам можуть продавати по 300 гривень, наприклад, у великої кількості. Маски вже протестували у Хмельницькій міській лікарні в реанімаційному відділенні і готові в майбутньому використовувати їх для захисту лікарів, каже лікар-анестезіолог Андрій Макогонський. Декілька масок ми пробували стерилізувати. Пройшли успішно, як і перехідник, так і сама маска до використання може бути застосована. Маємо забезпечення лікарні, хоч і невелике, але респіраторами ступеню захисту FFP3. При закінченні масок респіраторів можемо брати маски, які нам нас забезпечили волонтери, і використовувати лікування пацієнтів як захист для лікаря. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.